трьох захищається Динамо. Зараз повернеться вже Чердак, але можливо буде запізно. І зараз що? Шайба таки опиняється в сітці воріт. Рахунок стає 2-2. У нас на табло нічийний результат. Ну і все ж таки вже важко буде порахувати, з якої спроби, але все ж таки команда Михайлича Канцева реалізувала свою більшість сьогодні бодай раз. На повторі зараз ще раз побачимо, як все ж таки вдалося заштовхати тут ігровий знаряд у сітку воріт.